Долинову забавку. Чим класна нова забавка? Нова забавка – це частково брязкальце, і баді може її чути. Тому коли всі від нього десь побігли, він чітко чує, де забавка. Частково на брязкальце. І теж може з ним бавитися, попри те, що він їх не бачить. Зате він її чудово чує. Дарік вже бідак втомився.